Ті, хто завжди поруч у Дніпровському національному університеті імені Гончара, відкрили фотовиставку, присвячену українським медикам. Окрім світлин на стендах, реальні історії лікарів, які борються з коронавірусом, туберкульозом, рятують життя в санавіації і не тільки. Більше – далі у сюжеті. Анастасія опановує професію соціального працівника у ДНУ імені Гончара. Каже, історії медиків на виставці вражають та надихають. Саме медики та фахівці соціальної роботи – це дійсно ті, хто завжди поруч. Вони борються за життя і здоров'я людей. Вони дбають про гідні умови життєдіяльності кожного з нас. Тому про них варто говорити. Вони на це заслуговують. Вони заслуговують на глибоку повагу, на шану. Понад 3000 коронавірусних хворих за період пандемії виходили медики обласної лікарні імені Мечникова, говорить заступник директора медзакладу Юрій Скребець. Тож переконаний, нині у період епідемії коронавірусу лікарі як ніхто заслуговують, щоб про них розповідали. Організатори виставки це розуміють, що є принципова різниця між роботою медика в умовах звичайних, навіть якщо ти надаєш допомогу пораненим, рятуєш життя бійців. Але особисто медик там нічим не ризикує своїм здоров'ям. А коли з'явилася загроза, небезпека ковіду, то вже відчуваєш героїзм медичних працівників у повному обсязі. Кожен лікар, який працює в умовах коронавірусної пандемії – герой, переконана й очільниця Дніпропетровського центру громадського здоров'я. Якщо взяти історії тих лікарів, які зараз у нас працюють, я думаю, що поруч з тими лікарями, які вже представлені, фотографії яких представлені на цій виставці, можуть бути фотографії тих лікарів, які зараз працюють і безпосередньо рятують життя людей у лікарнях. 2021 – міжнародний рік медико-санітарних та соціальних працівників. Аби привернути увагу до їхньої титанічної праці та подякувати за порятунок життів, представники Всесвітньої організації охорони здоров'я підготували цю виставку. Експозиція також представлена в Києві, Львові, Одесі, Харкові, Ужгороді. В далекому 1918 році саме в нашому університеті вперше було відкрите медичний факультет, а зараз в нас вже багато років функціонує в межах нашого університету факультет медичних технологій, діагностики та реабілітації. Ми також не стоїмо осторонь медичної проблематики, тому вирішили було саме в нашому університеті відкрити таку виставку, але ми, звичайно, запросили наших колег із медичного університету. Відвідати фотовиставку можуть усі охочі на першому поверсі головного корпусу ДНУ протягом 2 тижнів. Галина Ізмайлова, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».